друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський полковник, який причетний до загибелі 7 людей та поранення понад 100 постраждалих в Чернігові, він віддав накази про удари «Іскандер» по цивільних об'єктах в Україні, зокрема по драмтеатрі в Чернігові. Палач сьогодні вночі успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляли, загинув він і його дружина. Як передають партизани, його та його дружину уже вдруге за цей раз успішно розстріляли невідомі за 500 метрів від дому. Пише Тупор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. Прізвище полковника Луценко. Дружина Ірина також не вижила. Залужний обіцяв, що всіх зрадників дістануть, покарання понесуть усі. Досвід, здобутий з 14-го року, дуже допоміг та допомагає у відбитті російської агресії та веденні війни. Найважливіша його складова полягає в тому, що ворогів треба вбивати і не боятися це робити. Про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав у інтерв'ю. Усе, що ми робили, коли почалася масштабна агресія, це реалізовували не лише знання, які ми вже мали у 14-му році, а й навички та досвід, які здобули з того часу. І найважливіший досвід, який ми мали, і який практикуємо майже як релігію, це те, що росіян і будь-яких інших ворогів треба вбивати, просто вбивати. І головне, не повинні боятися це робити. І це те, що ми робимо, сказав Залужний. Головнокомандувач Збройних сил України вказав на те, що з 24 лютого фронт з 403 кілометрів збільшився до 2,5 тисяч кілометрів, тому основним завданням було розподілити менші сили таким чином, щоб нетрадиційною тактикою зупинити натиск. Залужний переконаний, що нині радянські підходи в управлінні не є ефективними, а й шкідливими. Залишатися людиною, стати лідером, бути розумнішим, бути сильнішим, бути більш талановитим і в такому випадку намагатися керувати людьми – це релігія, яку я сповідував, сказав він. Зразком для себе та прикладом для наслідування Залужний вважає колишнього командувача сухопутних військ Геннадія Воробйова. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!